з комунікацією саме, яку провадить Офіс Президента? Можливо, тут недопрацювання і ніяких питань би не було. Почну з наступного. Хочеться процитувати один із номерів, цитата з 95-го кварталу. Состав міняємо, проблеми ті ж. Отже, дивіться, товариство. А в чому проблема? Я пригадую дійсно історію з Петром Порошенком, ну, по Мальдівах. Чи гідно, чи мав право президент їздити на відпочинок? Очевидно, що мав. Знаєте, в чому проблема в комунікації, про яку Наталя згадала? Тому що, от Любомир сказав, зловили на гарячому, тому що соромно вийти на публіку і сказати, а я поїду в Оман. А чи може більшість населення України собі дозволити хоча б 2/3 от відпочинку десь на подібних от таких курортах чи ще щось? Ні. Так от, проблема в тому, в комунікації в основному, що страшно бути до кінця відвертим і щирим з своїм виборцем, який здебільшого навряд чи може собі дозволити полетіти, ну, той же самий Оман чи на інші якісь острови тощо. Проблема в тому, що потім, коли ви шукаєте, як і попередні комунікаційні служби шукають виправдання, що ми маємо право на відпочинок. Та маєте право на відпочинок. Але куди би було б чесніше от забути про те, що ти представник шоу-бізнесу, так, в тебе є кошти, ти можеш собі дозволити те, чого не може дозволити середньостатистичний громадянин. Але поки ти є на службі в державі, поки ти є номер один, посада номер один в Україні, забудь про ті свої блага. Тобто закінчиться каденція, повернешся до нормального життя, їзди куди хочеш, а на цей момент стань зірцем і відпочивай в Україні.